філіалі Закарпатського обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді відбулось природоохоронне свято, приурочене Всесвітньому дню лісу. Юнати вивчали ліс за допомогою ігор. Спочатку кожний учасник отримав клаптик кольорового паперу, на якому мав написати одним словом, що для нього значить ліс. Опісля складали мапу. Найбільше юнатів написали слово «життя». Життя! Можемо поставити одне до іншого, так? Можемо ще. Життя у нас, бачите, як важливо для вас! Окрім життя, ще ліс юнатів асоціюється з повітрям, їжею, теплом, рослинами, тваринами, природою, грошима та іншими словами. Пісень! Ще що у нас є? Чекайте, відпочинок! Ми можемо бити зубів? Ні! Справді, ліс для нас дає багато благ. Він нам справжній зелений друг. А що значить друг? Друг не може бути так, що він з одного боку друг, а з іншого ні. Друзі – це завжди разом. Тобто, якщо ми називаємо ліс, що він у нас зелений друг, то і ми для нього повинні бути людяним, а хай буде зеленим другом. Що таке друзі? Друзі – це хто поважає один одного, піклується один про одного, допомагає. А ми з лісу беремо практично майже все для життя. Одяг, так далі, це ми беремо також із лісу, із рослин. Їмо багато рослинної їжі, дихаємо повітрям, яке забезпечує нам рослини. Тому ми дійсно повинні велику увагу приділяти лісу. На жаль, людина не завжди піклується про зеленого друга. Ліс, він і потерпає від людської діяльності. Його безжалісно знищують і для потреб, і без, і так. Нам стати другом лісу. Що ж ми можемо зробити для того, щоб ліс і надалі радово був корисним для нас і для природи? Найперше – це охороняти ті лісові насадження, які вже є. А друге – це обов'язково кожного разу, коли приходить весна, не обов'язково чекати вказівки, а знати, що ми повинні не найперше прибрати території зелені зони, а по-друге, посадити саджанця. І в цьому році ми обов'язково додамо, хай не багато, а саджанці і в нашому дендропарку. Зокрема, є таке півпанове дерево нам подарували, ми в цьому році його висадимо. Дерево виростає з насінинки. Щоб вирости, йому необхідно більше сотні років. У нас насіння упали дерево. Через рік у нас маленькі-маленькі паростки стали рости. Тягнемося до сонечка. Через 3 роки у нас з'являються молоді рослинки. Молоді рослиночки у нас з'являються. Через 10 років дерева стають на 3 метри вже великі. Через 30 років у нас вже виростає таке більш-менш красиве дерево. Через 70 років у нас вже з'являється крона. А через 100 років уже красиве велике дерево. Запам'ятали? Скільки треба дерево, щоб вирости? 100 років як мінімум. В ігровій формі діти показували яруси лісу. Найнижчий – це трави, найвищий – дуби та клени. Ліра, поїхали. Сонце. Дивися у тобі підсказочка. Вийшла, дивися на тобі підсказочку. Сонечко просвітило, крона формується, красива велика крона, піднімаємо руки. Високо, високо, всі. Діти, скажіть, будь ласка, вам в такій кіпі дуже зручно. Крона не заважає? Заважає. А де
хворе. Давайте ми його вирубаємо. Хворе дерево. Я лісівник, прийшла до лісу, дивлюся, у нас є дерева, які заважають один одному. Треба звільнити місце. Де у нас? Де звільнити місце? Треба ще розвивали. І так, ми робимо висновок. Треба йти вирубати дерево? Ні. А як його треба вирубати? На святі юнати відгадували мешканців лісової фауни. Окрім того, юні природоохоронці, щоб переконатись, що дерево – це живий організм, проводили разом з педагогом Аллою Самойловою досліди. Брали дерев'яні брусочки із різних порід і занурювали їх у воду. Потім виймали і сильно дули в деревину. Дерево пінилось, а це означає, що воно дихає, тобто живе. Також юні натуралісти вчились розпізнавати дерева хвойних та листяних порід. Кожна із 5 команд повинна була відшукати на вулиці по 2 породи дерев, назви яких відповідали б зображеним. Ну, тепер подести треба. Тут діти не тільки проявляли свої природничі знання, а й вміння працювати колективно та злагоджено. Дивимося всі, що принесли. Правильно зробили? Так. Молодці, похлопаємо в п'ятій команді. Траплялися й помилки. Так перша команда ялинку сплутала із сосною. Діти, це сосна? Ні. Це ялина. Це ялина. Цікаво проходив конкурс плакатів, під час якого школярі відтворювали звернення лісу до людства. Пиши схемами, графіками, чим хочете. Звернення лісу до людства. Що би ліс хотів сказати людям? Ліс. Ми хотіли зобразити шугунком, як почуває себе дерево. Коли люди ставляться до нього, тобто зривають листочки, зруйнують наші ліси, без яких ми не зможемо жити. Як впливає на навколишнє середовище, наприклад, на дерева? Тобто, коли дуже пішла погода, воно може стопнутися, йому не вистачає вологості, і воно не може показати свої емоції, але воно саме так себе почуває. І ми хотіли зробити як виклик до людей, що подивіться, це дерево плаче. Забрудніть ліси, цінуйте нас, не вбивайте тварин, не залишайте вогнище. Ліс – це наше життя. На даному плакаті ми зобразили дерево та також звернення до людей. Ви називаєте мене життям, скарбом, їжею, одягом, повітрям, але в той самий час знищуєте мене і все, що зі мною пов'язане. Досить, зупиніться, інакше ви втратите все, що зв'язано зі мною і не зможете милуватися моєю красою. Дійсно, ми ніколи не задумуємося, як ми їх нищимо. Ми ходимо в парк, от ми йдемо, там кинув бумажку, Ну, всі так роблять, чому би я так не зробив. А тепер уявіть, що це все потрапляє в ґрунт, ці всі погані речовини з цієї бумажки, а потім цим живляться дерева. І тим самим ми сьогодні проводили допити, як дерево дихає. І тим самим воно все з водою потрапляє в дерево. І ми навіть не зовнішнім методом їх винищуємо, а внутрішнім. Не знищуйте дерева, ми допоможемо вам дихати. Так. Ми цим малюнком зобразили, що не можна вирубати дерева, вироботи ліси, тому що дерева нам допомагають дихати. Дерева – це легені зелені.
Звернення лісу та його мешканців до людей. Ми потерпаємо від вирубання дерев, ми вбиваємо тварин. Тобто ми вторгаємося в ту територію, яка нам дає життя. Педагоги-позашкільники теж долучилися до конкурсу плакатів. Це звертання всього лісу, всіх наших зелених насаджень, тому що порушується весь біоценоз. Тут ми зобразили і пташки, які гніздуються, які розмножуються, тобто разом з тим у нас зникає процес розмноження птахів, їх чисельність знищується, оце у нас одні відлітають, другі розмножуються, процес, який відбувається в природі. Також це є підземний шар життя, яке є у ґрунті, про яке ми сказали, значить це рослинками, комашками і тварини, які також населяють наші ліси. На святі йшлося про корисні функції лісу. Він захищає від паводків та суховіїв, сувів та ерозії. Отож, вивчаючи ліс, ми, діти, більше розуміємо його та любимо. Будьмо ж його друзями та охоронцями! Шановні дорослі, не перетворюйте красу весняної природи у швидков'яночі букети. Ми, діти, хочемо милуватись живими квітами. Тому ми говоримо «Ні! Знищенню первоцвітів!»